Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, ось минає уже 69-й тиждень великого повномасштабного вторгнення російського окупанта на мирну українську землю. Не маючи жодних успіхів на полі бою, не маючи можливості подолати мужність українського війська, російські злочинці обстрілюють мирні міста і села України, продовжують чинити військові злочини. Майже щоночі над Україною лунає завивання сирен повітряної тривоги. Епіцентром майже щонічних ракетних ударів знову залишається наша столиця – місто Київ. Але ворогові не вдається нас здеморалізувати. Українці щораз то сильніше об'єднуються, гуртуються, допомагають один одному. І сьогодні знову хочу, щоб світ почув, що Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. У Коломиї освятили вже 10-й будинок для переселенців, облаштували його зусиллями місцевого осередку «Карітас». Проживати в прихистку зможуть 30 людей похилого віку. Все обладнання підлаштоване під потреби людей, які потребують стороннього догляду. Блаженніший Святослав освятив соціальний центр благодійного фонду «Карітас Київ». Він запрацював у Голосіївському районі столиці. У цьому центрі працівники і волонтери робитимуть усе можливе для того, аби діти забули про війну. У столиці діють майже 20 волонтерських соціальних пунктів, де працюють із дітьми, постраждалими від війни. На Донеччині освятили новий храм Пресвятої Трійці Української греко-католицької церкви. Він розташований у Мирнограді Донецької області. Чин освячення та божественну літургію звершив єпископ-помічник Донецького екзархату Максим Рябуха. Тепер парафіяни щонеділі та в свята мають можливість прийти до Божого храму. У ніч на 6 червня росіяни підірвали греблю Каховської гідроелектростанції. Триває евакуація людей із затоплених сіл. У зоні підтоплення сотні населених пунктів, вода сягає дахів будинків, масово гинуть домашні тварини. Відомо про перші жертви серед людей, особливо на окупованих територіях, де росіяни не проводять евакуації. На дахах будинків гинуть люди у тимчасово окупованих Олешках. Деякі села повністю пішли під воду. У зоні лиха в окупації перебувають до 40 тисяч людей. На Дніпропетровщині масово гине риба. Отець і глава Української греко-католицької церкви закликав світову спільноту засудити підрив Росією Каховської гідроелектростанції. Блаженніший Святослав закликав до молитви за людей, життя яких опинилось в небезпеці, і за мудрість та відвагу для рятувальних служб, які евакуйовують мирне населення. Представники благодійної організації «КНЕВА» прибули з візитом в Україну. Благодійники роками допомагають українській греко-католицькій церкві. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну організація долучається до фінансування продуктових наборів, кібербезпеки, обладнання та медикаментів в лікарнях біля Києва і організації тимчасового житла для переселенців. На продуктові набори впродовж 2022-2023 років «КНЕВА» виділила більше мільйона доларів США. Однією із жахливих подій цього тижня, подія, яка увійде в історію як одна із найбільших рукотворних катастроф у Європі наших часів, буде злочин росіян на Каховському водосховищі. В ніч на 6 червня росіяни навмисно підірвали дамбу Каховської гідроелектростанції. Перед тим навмисне підняли рівень води в Каховському морі для того, щоб ще більшою була смертоносна сила цієї хвилі, а потім безсоромно цю дамбу підірвали. Ми можемо сказати, що цей злочин, відповідно до міжнародного права, впевнено називається військовим злочином, який прирівнюється до застосування проти мирного населення зброї масового знищення. Підтоплено сотні міст і сіл України. 90% всіх підтоплених, загублених міст, сіл, містечок знаходиться на лівобережній Херсонщині, яка сьогодні є окупована російською так званою окупаційною тимчасовою владою. Але що вражає?
це те, що росіяни не рятують людей і вбивають, обстрілюють тих, хто хоче рятувати людське життя. Злочинці холодокровно дивляться, як гинуть люди. Такого типу злочин вже сьогодні ми кваліфікуємо як екоцид, злочин проти довкілля, і геноцид, навмисне масове знищення українського населення окупованих територій. Щиро скажу, нам сьогодні дуже боляче, що світове співтовариство, міжнародні організації майже не відреагували на цей злочин. А Міжнародний Червоний Хрест, на якого є єдина надія, щоб рятувати українців на окупованій території від цього злочину, нічого властиво не робить. Я хочу подякувати усім тим, які на різних рівнях, в різних країнах активно включилися в благородну справу порятунку людського життя. І сьогодні вже в Україну іде невідкладна допомога, щоб рятувати тих, у кого право на життя забирає вода. Вода, яку росіяни перетворили на зброю масового знищення в Україні. Сьогодні в усій нашій церкві, зокрема в Україні, відбувається особлива мобілізація для того, щоб допомагати, рятувати тих людей, які постраждали від цього злочину. У всіх наших парафіях збирається все необхідне. Питна вода. Готуються нашою мудрою справою, патріаршою фондацією, додаткові природові набори, щоб скерувати в зону цього лиха. Ми намагаємося евакуйовувати людей з підтоплених міст, містечок. Ми намагаємося все зробити для того, щоб рятувати людське життя. Я хочу сьогодні подякувати усім тим, хто активно поринув в порятунок. Наша Херсонщина, зокрема на правому березі, сьогодні перетворюється на мурашник, де люди різних конфесій, різних церков, з різних причин об'єднуються в ім'я порятунку життя людини. Я хочу закликати все світове співтовариство, всіх таких, які зараз мене чують, не мати боязні, страху сказати правду про злочин росіян, який спричинив і спричиняє такі великі лиха людині і Божому творінню. Нехай Божа правда буде провідною зорею, нашим світлом в тих непростих обставинах. Ми сьогодні молимося: Боже, благослови Україну. Боже, порятуй тих, у кого окупант забрав і забирає право на життя і порятунок. Боже, благослови українське військо, яке нам дарує ще один день, тиждень, можливість для життя. Боже, благослови Україну Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюб'єм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!